ціна на українські молочні продукти може зрости на 20-30%. Причина – збільшення Верховною Радою мінімальної закупівельної ціни. Поки що це лише законопроект. Якщо за нього проголосують, то подорожчання не уникнути, прогнозують експерти. Продавці молокопродуктів, що торгують на центральному ринку Тернополя, від нас про це почули вперше. Ціни такі, які були, такі і залишилися. Абсолютно не подорожчало і не подешевшало. Як продавали сметану 30 гривень сепаратор, ну 20 гривень збираємо, ну так і продаємо. Сир 20 гривень кілограм, жирний 15 нежирний. Масло 60 гривень кілограм. Масло робиться з сепараторної сметани, сметана 30 гривень літра. Ну відповідно треба 1,5 літра на кілограм масла. Те, що молочні продукти влітку подорожчають на кілька гривень, на ринку не заперечують. Але стверджують, це явище сезонне. І ціна на гривню 2 зростає щороку. Особливо місяць липень-серпень, жару, коли бомки, от тоді наполовину. Тоді, можливо, трішечки ціна піде вверх, а так, коли от пасовиська нема, вигорає. Піднімати і так не низькі ціни, каже пані Люба, буде невигідно для самих продавців. Адже попит на молокопродукти після подорожчання може значно знизитись.